У Коломиї цвістиме сакура. 90 саджанців цього японського дерева посадили у столиці Покуття. Привезли їх із закарпатського Мукачева. Тепер красиві рослини тішитимуть коломиян та гостей міста у трьох найбільш людних місцях. Саджанці сакури до Коломиї привіз міський голова Мукачевого. Це закарпатське місто, відоме далеко за межами України. Саме там цвітуть сотні цих японських дерев. Золтан Лендел каже, зробив це з особливою приємністю, адже Коломия та Мукачеве – міста побратими. У нас місто побратим Коломия, і ми вирішили, що цього року з 800 сакур, які будуть у Закарпатті саджатися, з цієї партії 90 привезли у подарунок місту Коломия. Висаджували сакури у трьох районах Коломиї. Зокрема, біля приміщення місцевої пошти посадили 25 штук. Люди кажуть, сподіваються, що ці дерева вже наступної весни зацвітуть і щороку тішитимуть нас своєю красою. Я взагалі люблю це дерево, воно дуже красиве і в Японії воно виходить японське дерево. Коли ці сади розквітають, взагалі дуже велике задоволення получаю. Я думаю, що потрібні. Вони прекрасні, там красять наше місто. Любе дерево, якщо людина садить, це вже потрібно, бо в житті людина що має зробити? Виростити сина, посадити дерево і побудувати будинок. Я думаю, що дерева – це є дуже така хороша ідея – посадити дерево в місті. Посадити сакури в нашому місті міський голова Коломиї хотів давно. Ігор Слюзар каже, побачив японські дерева у Мукачевому і зрозумів, такі ж мають бути і в столиці Покуття. Бульвар Лесі Українки ми почали робити після того, як я всіх заступників зібрав один день, привіз в Мукачево. Показав, як виглядає центральна частина міста в місті Мукачево і сказав, ми йдемо цим шляхом. І ми послідовно йшли. Родзинкою Мукачево є сакури. Вони там вже тисячами засаджені і весною це дуже гарно. І в нас була ідея створити таке місце відпочинку з цими екзотичними деревами в місті Коломиї. Також тут буде макет центральної частини міста, виготовлений нашими митцями. А японські дерева цвістимуть ще й на площі Відродження та біля пам'ятника жертвам Голодомору на вулиці Карпатській. Тепер місця, де висадили алею сакури, будуть цікавими і для містян, і для туристів.